Більш масштабними стала атака росіян із за допомогою безпілотників. Як повідомило командування сухопутних військ Збройних сил України, щодня рашисти застосовують близько 40 дронів різного типу. Лише на Бахмутському напрямку запускають велику кількість ланцетів та FPV-дронів. Але й нам, порівняно з минулим роком, уже є що протиставити ворогові. Близько 200 підприємств виробляють і передають на фронт безпілотні апарати. Щоправда, обсяги виробництва потрібно постійно нарощувати, аби перемогти у цій війні дронів. Які ресурси задіяно, з'ясовував Михайло Манелюк. Дрони атакують Москву. Дрон в'їбав, глянь на прям на траси, на аварійках все стали, все горить кругом, глянь-ка дим. Мені куди-то по кабіні попало, по стеклу попало, вон вона дирка на. Знищують російські кораблі, б'ють по Кримському мосту. Безпілотники перетворюють бронетехніку ворога на металобрухт, а командні пункти – на руїни. Це війна дронів. Та чи достатньо нашим воїнам безпілотників, аби вибити рашистів з української землі? Аби перемогти росіян, українській армії потрібні величезні зграї електронних пташок. Для розвідки, для атак і навіть щоб брати окупантів у полон. Ось свіжа заява Міністерства цифрової трансформації. Близько 200 компаній в Україні вже займаються виробництвом дронів. З'являється, здається, що кожного місяця нові компанії. Тобто у нас є окремий проект Brave One, який надає гранти для того, щоб такі компанії отримували невеличкі кошти на старт. Плюс венчурні фонди з'являються в Україні, які фінансують. Цьогоріч на виробництво безпілотників уряд знайшов 40 мільярдів гривень. Вітчизняні виробники збирають розвідувальні та ударні дрони. Підводні та надводні. Більшість моделей уже пройшли випробування і показали, на що спроможні. Залишилося тільки наростити обсяги. Десь в нас кращі успіхи, десь в нас гірші успіхи, десь практично близькі до нуля. Бюрократична складова величезна. І вона дуже затримує виробництво складних дронів. З FPV якось там вже вирішили питання. Станіслав та його дружина займаються виробництвом дронів камікадзе-самотужки. Цей крилатий красень здатен нести 3-кілограмовий боєприпас, розвивати швидкість до 200 км за годину, долати досить велику відстань і знищувати живу силу в техніку ворога. Постріл! Постріл! Вистріл! З останньої спецоперації на Бахмут дистанція 28 кілометрів, два Урали були знищені. Тобто це тилова траса, по якій вони без перешкод їздили, вже не їздять. Дрон, що має назву «Шуліка», дуже маневрений, а отже ворогу буде важко його знешкодити. Завдяки маневруванню нашого дрона можна на дуже низькій висоті маневрувати між лісофасадками, можна пройти прямо між деревами. У кожного члена екіпажу є своя роль, і пілот як дирижер цього оркестру. Відповідно до цього, наскільки злажений цей оркестр, настільки і класно відлітає борт. Майже 70 таких дронів виробники передали хлопцям на фронт. Відгуки переважно схвальні. Дуже стійкий до ребу. І на практиці в роботі вже показав два знищених полі 21. Це ворожий реп, який перекриває всі наші FPV-шки. Щомісяця Станіславу та Оксані вдається зібрати зо 30 таких камікадзе. Аби запустити виробництво, витратили всі заощадження. Займалися зовсім іншою справою, вона була досить фінансово спроможна. Були збереження і всі свої збереження в це вклалися. Далі це меценати, волонтери і просто люди, які хочуть допомагати нашим бійцям. І ми бачимо, наскільки простіше, коли не кидати 100 чоловік під танк, і вони не можуть його розстріляти з тих автоматів, а коли питання стоїть, що одним дроном би таким, як от Шуліка, наприклад, вилетіти і знищити танк. Зараз наші герої проходять усі необхідні юридичні процедури, аби їхнє виробництво частково фінансувала держава. Тоді обсяги будуть значно більші. Зараз ми проходимо цей шлях сертифікації. Ми вже зробили бойові застосування, ми вже літали під нашим ребом дуже успішно. Дрон «Шуліка» за показниками не програє російському «Ланцету», наголошують виробники. Хоча бойова частина цих ворожих дронів потужніша.
на ланцети. Зараз взагалі їм надали найсучасніші боєголовки, такі як аналог тих, які використовуються на джавелінах. Росія активно займається, вона досліджує, бачить наші результати і моментально їх копіює і масштабує. Втім, і ми не стоїмо на місці. В Україні з'являються нові і нові розробки. Ось кадри нового ударного дрона, що може пробити одразу кілька товстих бронеплит. Ще один український дрон «Камікадзе», який навіть кращий за іранський «Шахет» і здатен долати 1000 кілометрів, вже поставили на конвеєр. Те, що в нас з'явився свій далекобійний безпілотник, це дає нам можливість нашим збройним силам, нашим силам спеціальних операцій, нашим спецпідрозділам показувати нові відео частіше, коли ми кожного ранку просинатимемося, бачитимо, що Москва Неверсліпс, Сочі Неверсліпс, інші міста Неверсліпс. Тому ми працюємо для того, щоб у наших сил оборони було більше таких інструментів. Росіяни багато років готувалися, розвивали, вкладали гроші в БПЛА. У нас, по суті, ринок відкрився потужно в минулому році. І зараз у нас діє ринкова економіка, з'являється багато компаній. Ми точно зможемо не те, що нас догнати, росіян, а якщо будемо продовжувати в такому темпі і виробляти більше БПЛА. Наростити виробництво безпілотників, збільшити фінансову підтримку виробників з боку держави, залучити іноземних партнерів – завдання, що нині стоїть перед посадовцями, і які треба вирішувати якнайшвидше, аби наші захисники ще активніше знищували російські склади з боєприпасами та ворожу техніку, руйнували кораблі та діставали окупантів із глибоких окопів. Михайло Манилюк, Володимир Самченко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.